Ради вас вітати на нашому вебінарі. У нас сьогодні дуже цікава тема для обговорення. Ми будемо говорити про ринок електричної енергії. Мене звуть Ярослав Петров, партнер юридичної фірми Asters, співголова практики енергетики та будівництва. Тема доволі цікава з точки зору того, що ми будемо говорити не тільки взагалі про ринок електричної енергії, а взагалі про можливості, які існують для споживачів, для промислових споживачів. І я бачу, що серед учасників нашого заходу, що є декілька компаній, якраз які представляють великих споживачів, промислових споживачів. І тобто, якщо говорити про ринок електричної енергії, він запрацював 2 роки тому, і це була повна трансформація нашого законодавчого режиму, і не тільки законодавчого режиму, і взагалі і зміни з точки зору організаційного функціонування, технічного функціонування. Це був певний виклик для нашої країни запровадити цей ринок, тому що оптовий ринок, який до того працював, він, в принципі, працював з самого початку незалежності України. Він був дуже зарегульований, він не вважався основаним на ринкових механізмах. І Україна, як член енергетичного співтовариства, як країна, яка підписала договір про асоціацію з ЄС, мала певні зобов'язання щодо імплементації 3-го енергетичного пакету. І в рамках цих зобов'язань якраз одним елементом було запровадження екології. Його дуже важко запровадили в дуже короткі терміни, але, в принципі, можу сказати, що це був успішний досвід, і вже майже 2 роки в липні буде, як ми працюємо в рамках нового електричного ринку. Цей новий ринок вніс багато змін для роботи як споживачів, так і постачальників та інших гравців ринку. В рамках сьогоднішнього заходу якраз ми будемо розмовляти про ті можливості, які є для промислових споживачів. Тобто вони можуть не тільки купувати електричну енергію, а можливо також використовувати інші механізми, які є. Наші доповідачі якраз про це скажуть. В рамках цього заходу у нас буде два експерти, які є фахівцями в ринку електричної енергії. Це Марта Галабала, старший юрист юридичної фірми Asters, і також і Ігор Блінов, який є заступником директора Інституту електродинаміки при НАН України. У нас була якраз можливість з Ігорем співпрацювати, ми консультували разом клієнтів саме щодо можливостей для компаній, яким чином вони можуть використовувати ринок електричної енергії в рамках своєї діяльності. А також важливо додати, що в рамках цього заходу ми також, окрім можливості для промислових споживачів, також трішки розкажемо про балансування відновлюваної енергетики. Тобто ви знаєте, що з початку цього року для відновлюваної енергетики почала діяти відповідальність за небаланс, і ми також трішки розкажемо, як це буде впливати на їх діяльність, які є можливості там виходу в збалансуючу групу гарантованого покупця. Тобто також покриємо ці питання. У мене є декілька коментарів перед тим, як ми почнемо. Ми приблизно плануємо закінчити в 11:30. Ваші питання, будь ласка, пишіть в чат в рамках перерв між певними блоками, між доповідями, ми будемо якраз їх задавати. Спершу я хотів запросити Марту Голобала зробити коротенький огляд взагалі нового ринку, яким чином він працює, чим регулюється, а потім ми перейдемо до доповіді Ігоря. Будь ласка. Дякую, Ярославе. Доброго ранку, колеги. Я рада вас вітати сьогодні на нашому вебінарі. Як вам вже розповів Ярослав, ми будемо намагатися розказати про позитивні моменти, можливо, і негативні
самостійної участі на ринку відповідно до нового ринку електричної енергії, який було запроваджено 1 липня 2019 року. У нас вже є певні напрацювання в цій сфері. Я зараз буду вам презентувати основні моменти, як працював ринок до того і як працює він зараз, його учасники, сегменти ринку і так само певні моменти щодо споживачів і постачальників, які ви можете використати у своїй діяльності. Зараз почну з презентації. Ярослава, прошу підтвердити, що презентацію мою видно. Так. Дякую. Отже, новий ринок електричної енергії. Як було до того, як набрав чинності новий ринок електричної енергії? Коротко хочу розповісти про те, що усі виробники продавали електричну енергію, вироблену ними державному підприємству «Енергоринок», так як це був єдиний покупець, і всі продавці повинні були укласти з ним договір і продавати електричну енергію за встановленими тарифами державному підприємству. Ця форма ринку називається ринок єдиного покупця. Він був запроваджений в країнах Англії та Уельсу ще в 90-х роках із прийняттям закону про електроенергетику у 1996 році в Україні була запроваджена така модель ринку. Відповідно, після того, як ДП «Енергоринок» отримав усю вироблену електричну енергію, купивши її за встановленими тарифами, він передавав її електропостачальним компаніям. Це були «Обленерго». Вони і зараз залишилися в якомусь певному вигляді, але я зосереджу свою вашу увагу на них трошки пізніше. І, відповідно, ці «Обленерго» передавали цю електричну енергію, продавали споживачам, як промисловим, так і побутовим. Відповідно, споживач був обмежений у купівлі електричної енергії. Відповідно до старої моделі ринку, в залежності від того, чи він був промисловий, малий промисловий чи побутовий споживач, він купляв за відповідними тарифами. Як ви бачите, весь ланцюжок купівлі-продажу електричної енергії був сильно зрегульований, існував теж регулятор, який і зараз є, просто він трошки видозмінився, Національна комісія регулювання енергетичних послуг, і, відповідно, це все питання взагалі не мало на увазі конкуренцію. Тобто старий ринок не передбачав ніякої лібералізації, конкуренції між виробниками і участі інших учасників ринку на електричної енергії. Що стало передумовою для створення ринку електричної енергії в Україні? Як вам відомо, Україна у 2011 році приєдналася до міжнародного договору про заснування енергетичного співтовариства. Це угода між Євросоюзом і третіми країнами для розширення ринків електричної енергії. Відповідно до цієї угоди про приєднання, Україна повинна була імплементувати певні нормативно-правові акти. Ці нормативно-правові акти збиралися у так звані енергетичні пакети. Коротко розкажу по них, бо це досить важливо, для чого це все взагалі відбувається на нашому ринку зараз. Оскільки вам відомо, що акти Європейського Союзу приймаються, зокрема, у формі регламентів і директив, відповідно, такі регламенти і директиви в сфері енергетики об'єднуються в пакети. Перший енергопакет був прийнятий у 1996 році, якраз коли в нас почав працювати старий ринок електричної енергії. У першому енергопакеті визначалися загальні правила ринку електричної енергії. Також там було встановлено правила вільної торгівлі та конкуренції. Проте через 7 років після удосконалення їхніх законодавчих вимог і з певним досвідом уже регулювання вільної торгівлі був прийнятий другий енергопакет. Там, власне, йшла мова про лібералізацію ринку та постачання електричної енергії споживачам.
Відповідно, у 2009 році був прийнятий третій енергопакет. Ми на ньому і зосередимось трошки більше через те, що, власне, запровадження третього енергопакету і стало передумовою прийняття і запровадження нового ринку електричної енергії в Україні. Третій енергопакет було прийнято на основі досвіду першого і другого енергопакету і як розвивалися ринки електричної енергії в Європі. Також було встановлено більшу незалежність регулятора і також створено кращі умови безпеки постачання. Вже є, ви, напевно, знаєте, прийнято четвертий енергопакет, нормативно-правові акти в сфері енергетики в Євросоюзі, але на даний момент в Україні поки що не запроваджується четвертий енергопакет, тому що ми ще не до кінця, скажімо, імплементували нормативно-правові акти третього енергопакету. Власне, третій енергопакет, його директиви і регламенти зараз фактично досить чітко вже імплементовані в українському законодавстві. І ринок електричної енергії, власне, і був прийнятий і взято за основу законодавство третього енергетичного пакету ЄС. Яка основна мета ринку електричної енергії нового? Власне, це є конкуренція в електропостачанні, на нашу думку. Відповідно до того слайду, який я вам показувала перед тим, коли все виробництво електричної енергії і її продаж було зосереджено в одних руках, це ТП «Енергоринок», зараз це абсолютно розширено через те, що будь-який виробник може брати участь на різних сегментах ринку і продавати електричну енергію як трейдерам, так і споживачам, в залежності від умов, які він вибере, відповідно до договорів і ліцензій, які він укладе і отримає. Відповідно, зараз це все стало можливим через прийняття, власне, закону у 2017 році і, відповідно, його запровадження у 2019 році. Зараз, поряд з тим, що вже півтора року, як діє новий ринок електричної енергії, ми побачили, що основні постачальники споживачам – це обленерго, вони здійснили розподіл. Тобто такий анбандлінг. Вони є, як вам відомо, власники розподільчих електромереж, і вони також здійснювали і автоматичне постачання електричної енергії. Проте тепер вони, крім того, що вони можуть здійснювати розподіл, тобто бути відповідальними за регіональні мережі, вони можуть теж бути і постачальниками, і тому стався такий розподіл їхньої бізнес-діяльності. Тобто те, що на розподіл пішло в одну сторону, і те, що на постачання в іншу. Вони роз'єдналися, тепер є обленерго, які відповідальні за мережі, і збути, грубо кажучи, те, що енергопостачальні компанії, які постачають електричну енергію споживачеві. Також метою ринку стало створення незалежного регулятора. Це теж досить важливо через те, що оскільки він, ринок не є все ж таки так зарегульовано, але він вимагає надзвичайно великої кількості нормативно-правових актів, правил ринку, які вказують, яким чином учасники ринку мають поводитись для того, щоб купувати або продавати електричну енергію, виробляти її, і яким чином потрібно будувати взаємозв'язки між усіма учасниками. Такі переважно ні більшості нормативно-правові акти приймає НКРЄКП, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Як вам відомо, був прийнятий закон про НКРЄКП, яким було встановлено його незалежність. Проте, як вам також, мабуть, відомо, Конституційний суд минулого року прийняв рішення про те, що він не може бути таким незалежним органом, як визначено в законі, і тому що в Конституції України не вказано про ще один додатковий орган, крім тих, які вже були вказані в Конституції України, і таким чином законодавець був змушений змінити умови незалежності НКРЄКП, підпорядкувавши його Кабінету міністрів. Зараз енергетичне співтовариство
відповідно до міжнародної угоди, досить сильно стурбована незалежністю регулятора, тому що це впливає і на те, як регулятор регулює ринок, те, як він приймає рішення. І таким чином потрібно або прийняти відповідно зміни в Конституції для того, щоб регулятор запрацював повністю як незалежний, або, тобто, якісь інші варіанти знаходити для того, щоб це питання вирішити про незалежність регулятора. Також за новим ринком електричної енергії дуже важливою річчю є те, що споживач має право вибирати свого постачальника. Тобто незалежно, чи це побутовий споживач, малий, непобутовий чи промисловий, він має право на вибір цього постачальника, змінювати його хоч би щомісяця. І ми будемо зосереджуватися з колегою трошки далі на цьому питанні. І ще одним нюансом нового ринку електричної енергії, так як сказав вже Ярослав, це відповідальність за небаланси. Якщо ви стаєте самостійним учасником ринку, незалежно від того, чи ви там, і споживач теж може стати самостійним учасником ринку, так само, як і електропостачальник, який є і має ліцензію, відповідно, ви будете відповідальні за свої небаланси. Трошки згодом я більш детальніше скажу про що таке небаланс. Я думаю, що більшість з вас вже розуміє цю всю систему небалансів, але умовою, грубо кажучи, основною умовою входження як самостійний учасник ринку є підписання відповідного договору про небаланси і, власне, нести відповідальність за небаланси. Отже, чим регулюється нова модель ринку? Як видно вам на слайді, є досить багато учасників ринку, зокрема, трейдери, електропостачальники, оператор ринку, оператори системи передачі, оператори системи розподілу і, відповідно, споживачі. Зокрема, основним нормативно-правовим актом, який регулює ринок, це є ринок, закон про ринок електричної енергії. Там є основні постулати про визначення учасників ринку, правил ринку, якими нормативними правовими актами регулюються основні принципи незалежності, незалежності, також безпеки постачання і так далі, і так далі. Тобто всі основні умови визначені в цьому законодавчому акті. Крім того, є ряд підзаконних нормативно-правових актів. Зокрема, як я вже зазначила, це є постанова НКРЕКП, енергетичного регулятора. Серед таких нормативно-правових актів це є кодекс комерційного обліку електричної енергії, кодекс системи передачі, кодекс системи розподілу, правила ринку, правила роздрібного ринку, правила ринку на добу наперед та внутрішньодобового ринку, а також регулятор визначає умови, за яких кожен учасник ринку може стати, тобто може набути певний статус, а саме ліцензійні умови. Тобто дуже чітко встановлено, які документи має подавати, до прикладу, електропостачальник для того, щоб отримати ліцензію на електропостачання і здійснювати таку ліцензійну діяльність, тому що, власне, ліцензування, електропостачання є ліцензованим видом діяльності. Які існують сегменти ринку в межах нового ринку електричної енергії? На зображенні, на презентації видно, що є оптовий ринок електричної енергії і роздрібний ринок електричної енергії. Скажімо, весь найбільший об'єм операцій, купівля-продаж і так далі відбувається на оптовому ринку електричної енергії, так як ми його називаємо. До нього входить ринок двосторонніх договорів, ринок на добу наперед, внутрішньодобовий ринок, балансуючий ринок та ринок допоміжних послуг. Роздрібний ринок там виключно регулює співвідношення споживачів та електропостачальників. Трошки детальніше вам розкажу, що ринок двосторонніх договорів взагалі зараз досить малий процент займає загалом по ринку електричної енергії, проте є така тенденція до збільшення, тому що двосторонні договори
укладаються на строк до одного року до доби постачання. І, відповідно, вони можуть абсолютно вільно встановлюватися і ціна, і умови постачання сторони, як електропостачальник, так і споживач, і інші учасники ринку можуть встановити будь-які умови цього договору. І він не є, скажімо, сильно зарегульований, тільки законодавець встановив основні умови, що має включати цей договір. Але понад це сторони собі можуть домовлятися. Також щодо ринок допоміжних послуг, працює таким чином, що оператор ринку допоміжних послуг проводить аукціон закупівлі допоміжних послуг, постачальників таких послуг і таким чином регулює ринок. Ринок на добу наперед починається, я трошки до іншого слайду, тут дуже добре показано на цьому слайді в часових сегментах, як працює ринок, тобто ринок, як я вже сказала, двосторонніх договорів починається за один рік до доби постачання. Ринок на добу наперед відкривається за 7 діб до доби постачання. І, відповідно, постачання відкривається можливість надання заявок на участі у цьому ринку на добу наперед. Що стосується внутрішньодобового ринку? Як тільки закінчилися торги на ринку на добу наперед, починає працювати внутрішньодобовий ринок. Він починає працювати о 15-й годині за одну добу до доби постачання. Також для того, щоб регулювати ці ринки відповідні до прогнозованих купівлю і продаж електричної енергії, встановлюється балансуючий ринок. Це надання послуг балансування відповідно до остаточних повідомлень фізичного відпуску і відбору та графіків виробництва. І такі речі подані одразу після закриття внутрішньодобового ринку. І балансуючий ринок управляється оператором системи передачі окремо для кожної зони. І, власне, інтервал одиниці реального часу для балансуючого ринку складає 15 хвилин. Якщо це внутрішньодобовий, тобто, то кожну годину в 45 хвилин відкривається балансуючий ринок. І, відповідно, роздрібний ринок – це, як я вже сказала, взаємовідносини постачальника електричної енергії зі споживачами. І, відповідно, розрізняють постачальників електричної енергії за ринковими цінами та спеціальними обов'язками. І такі обов'язки, такі функції виконує постачальник останньої надії та постачальник універсальної послуги. Крім того, крім цих сегментів на ринку, хотіла би розказати вам про учасників ринку швидко. Це, як вже зазначили, є виробники, оператор системи передачі, оператор системи розподілу, оператор ринку, гарантований покупець, трейдер, електропостачальник та споживач. Тобто, на нашому випадку в нас найбільше цікавить це, звичайно, електропостачальник і споживач, але слід пам'ятати, що потім ми теж будемо зосереджувати вашу увагу для того, щоб стати електропостачальником або споживачем як учасником ринку, потрібно також співпрацювати, зокрема, з оператором системи передачі, який, як ви бачите, є і адміністратором комерційного обліку, і оператором балансуючого ринку, і адміністратором розрахунків. Також обов'язковою так би умовою входу в самостійну участь на ринку є фінансова гарантія, тобто ми на ній не будемо зараз зосереджуватися, проте це вона розраховується і дається, зокрема, оператору системи передачі для того, щоб при умові порушень, тобто була можливість оператора системи передачі якимось чином балансувати ці недоотримані кошти при розрахунках. Що стосується ліцензій на ринку електричної енергії? Як я вже сказала, господарська діяльність підлягає ліцензуванню з виробництва електричної енергії, передачі електричної енергії, розподілу електричної енергії, а також постачання електричної енергії споживачу, трейдерська діяльність і те, що, в принципі, вже є єдиний оператор ринку та гарантований покупець, теж вони мають отримувати відповідну ліцензію. В нашому випадку, тобто хотіла звернути вашу увагу, що споживач не має отримувати, зрозуміло, ніяку ліцензію, якщо він навіть є самостійним учасником на ринку. Проте, якщо раптом
ви вирішите все ж таки займатися електропостачанням, ставати електропостачальною компанією, виробляти такий сегмент у вашому бізнесі, то обов'язковою умовою є отримання такої ліцензії в регулятора. Як вже було сказано, ліцензійні умови затверджуються регулятором НКРЕКП і видаються НКРЕКП. Є окремий список ліцензіатів, тобто він є доступний, відкритий. Умови ліцензійні є досить, скажімо, чітко прописані. По нашому досвіду, регулятор фактично не має без необґрунтованих відмов після того, як належним чином підготовлені всі документи. Щодо наших найбільш цікавих для нас учасників ринку електричної енергії, споживачі та електропостачальники. Відповідно до закону про ринок електричної енергії, енергопостачальником є суб'єкт господарювання, який здійснює продаж електричної енергії за договором постачання споживачу на роздрібному ринку електричної енергії. Тобто розрізняють три види споживачів, як я вже сказала, це побутові споживачі, малі непобутові споживачі і непобутові споживачі. Швидше за все, ви, до прикладу, відносите себе до непобутових споживачів, і це означає, що це фізичні особи, підприємці або юридичні особи, які купують електричну енергію, що не використовується ними для власного побутового споживання. Це зрозуміло, є заводи, фабрики, тобто для вироблення якихось певних продуктів або для ведення комерційної діяльності. Також не малі непобутові споживачі, це є споживачі, які не є побутовими і купують електричну енергію для власного споживання, але в них приєднана потужність є до 50 кВт. Зокрема, щодо прав споживачів. Споживач має право купувати електричну енергію за двосторонніми договорами, тобто якщо він є самостійним учасником ринку, на відповідних організованих сегментах ринку. Відповідно, для цього йому потрібно укласти договір про регулювання небалансів з оператором системи передачі, а якщо він приєднаний до системи розподілу, то так само то договір про надання послуг з розподілу електричної енергії. І також він може купувати електричну енергію на роздрібному ринку електропостачальників або ж напряму у виробників, які здійснюють виробництво електричної енергії на об'єктах розподіленої генерації за правилами роздрібного ринку. Крім того, як я вже сказала, споживач має право змінювати електропостачальника на умовах, які визначені законом та правилами роздрібного ринку, а також він має право приєднуватися до мереж системи передачі та розподілу. І, відповідно, всю інформацію, яка може повпливати на його вибір постачальника, він має право на отримання такої інформації, зокрема про ціни, про умови постачання і так далі. Побутові споживачі та малі непобутові споживачі мають право на отримання також універсальних послуг. На цьому ми не будемо зосереджуватися. Також про переваги хотіла би сказати самостійної участі на ринку. Зокрема, серед таких основних переваг ми б виділили дві. Щодо споживачів, це за виконання усіх умов. Він може стати самостійним учасником ринку і брати участь у різних сегментах ринку самостійно. Що це дасть? Це, звичайно, комерційна вигода. Якщо ви належним чином будете брати участь на ринку, розумітися в усіх ринкових механізмах і бачити про можливості купити дешевше або продати дорожче, ну, тобто продати дорожче, мабуть, ні, тобто купити дешевше, таким чином ви можете значно економити на грошах, які ви витрачаєте на електричну енергію. А щодо отримання також, якщо ви електропостачальників, то отримати ліцензію на постачання, звичайно, вартує певних зусиль і певні вимоги треба виконати, але після того, як ви стаєте електропостачальником, якщо ви також будете, скажімо, постачати електричну енергію для своїх споживачів, тобто пов'язані компанії, то приблизно середня маржа електропостачальної компанії, яка береться за виключно електропостачання, приблизно 3-2% вартості електричної енергії. Тобто, знову ж таки, це економія коштів.
щодо створення електропостачальної компанії, тобто ряд договорів потрібно підписати, отримати ліцензії. Ось зараз на презентації ви бачите, що потрібно отримати ліцензію, зареєструватися в місцевому органі, видачі її з коду і отримати відповідний код ідентифікації, також зареєструватися в учасником ринку з Укренерго, укласти договір, відповідні договори, отримати відповідні доступи до платформ, тобто оператора ринку, це означає там внутрішньодобового і ринку на добу наперед, а також відповідно вже укладати договори на тих ринках, і можна буде також укладати безпосередньо договори з споживачами. Дякую вам за увагу. А якщо будуть якісь запитання, я думаю, після презентації Ігоря, ми разом зможемо відповісти на ваші питання. Дякую. Дякую, Марта. Я в чаті не бачу питань. Якщо зараз у когось є швиденьке питання від учасників, будь ласка, підніміть руку, зможемо його задати. Або можемо після вже презентації Ігоря зробити також сесію по питаннях. Так, я не бачу піднятих рук, тому дякую, Марта, і пропоную Ігорю, запрошую Ігоря до його презентації. Дякую, Ярославе. Вітаю, шановні учасники нашого семінару. Мене звуть Ігор Блінов, я заступник директора Інституту електродинаміки Національної академії наук. Протягом останніх декількох років ми активно співпрацюємо з різними організаціями в галузі електроенергетики щодо дослідження окремих питань функціонування ринку електричної енергії, розробляємо моделі прогнозування, займаємося аналізом впливу різних факторів, як технологічних, так і економічних, на процеси функціонування електроенергетичної системи і на процеси ціноутворення на ринку електричної енергії. В цілому, в продовження презентації Марти, я хочу зупинитися сьогодні на таких питаннях, як узагальнення певних переваг та ризиків самостійної закупівлі електричної енергії в новій моделі ринку, узагальнення переваг та ризиків закупівлі електроенергії у постачальників у порівнянні з самостійною участю, огляд окремих особливостей ціни та тарифу утворення. І сьогодні дуже актуальним питанням є врахування впливу збільшення частки відновлюваних джерел енергії в енергосистемі на ринкову вартість. Презентація тому поділена на дві такі частини – це оптовий ринок і роздрібний ринок. І почну я з оптового. Сьогодні, як ще було зазначено, є декілька нових сегментів в Україні, які працюють вже понад півтора роки, і треба розрізняти формування ціни на електричну енергію та формування кінцевого тарифу для споживача. Ціна на електричну енергію, вона формується на сьогоднішній день саме в оптовому сегменті ринку, ну, точніше, в декількох є сегментів, які представлені на даному слайді і про які розповідала частково Марта. Тобто ціна у нас формується на ринку на добу наперед, ринку двосторонніх договорів, внутрішньодобовому ринку та балансуючому. Далі до цієї ціни вже додаються відповідні тарифи на послуги з передачі та розподілу електричної енергії, відповідні послуги, пов'язані з постачанням електричної енергії, маржа постачальника. Щодо ліквідності ринку, от декілька місяців тому ми робили подібний захід. Ліквідність ринку тоді була розрахована за даними НКРЕКП, складала коефіцієнт ліквідності 1,67. На сьогоднішній день ліквідність ринку значно зросла, тобто обсяг торгів підвищився, в принципі, по всіх сегментах. І згідно даними АСР, ринок вважається в цілому ліквідним, призначені цього показника понад 3. Як ви бачите, от за даними НЕК «Укренерго», які їх публікують достатньо часто зараз, можливо, навіть щоденно, ліквідність ринку України наближується до цього значення, тобто
принципово, він стає ліквідним, і це означає, що він рухається в правильному напрямку з цієї точки зору. Ринкова вартість електричної енергії спрощено, ну якщо показати, вона формується за наведеною формулою, тобто включає вартість електричної енергії, закупленої в сегменті двосторонніх договорів, ринку на добу наперед та внутрішньодобовому ринку, враховує витрати на компенсацію небалансів, які з'являються у випадку розбіжності між замовленими та фактичними обсягами електроенергії, формується ця вартість в сегменті балансуючого ринку. Крім того, додатково до вартості електричної енергії, що складається в сегментах оптового ринку, додаються пов'язані з діяльністю відповідних торгових сесіях платежі. Які є переваги самостійної участі на оптовому ринку електричної енергії? Сьогодні от крупні споживачі електроенергії, вони ставлять перед собою таку задачу достатньо часто, мету зрозуміти, чи є необхідність переходити до самостійної участі, або, можливо, треба залишитися на роботі з тими постачальниками, які в них є, провести відповідні тендери і не займатися цим питанням. Ну, звісно, додатково до тих переваг, про які говорила Марта, тут треба додати, що закупівля електричної енергії, вона дозволяє зменшити надбавки стороннього постачальника, дозволяє виконати самостійний пошук більш дешевої електроенергії, сформувати портфель своїх замовлень за відповідними сегментами. Дійсно, за певних умов можна домовлятися про укладання двосторонніх договорів на умовах, які задовольняють споживача, а не виключно використовувати типові договори постачальників. Можливо, використовувати самостійну участь на ринку електричної енергії для її перепродажу, постачання як собі, так і, можливо, іншим споживачам. Це щодо таких загальних переваг участі самостійної на ринку. Тим не менш, разом із перевагами у учасників ринку, споживачів, які прийняли рішення щодо самостійної участі, з'являються відповідні ризики. Перш за все, це цінові ризики, які можуть бути пов'язані, перш за все, з купівлею та продажем електроенергії в відповідних сегментах ринку, та коливаннями цін. Тобто тут необхідним є вирішення задач прогнозування. Отримання статусу преддефолтної або дефолтної, невиконання зобов'язань перед оператором системи передачі, перед оператором ринку щодо внесення оплат. І неплатоспроможність споживачів у разі, коли споживач набув статусу постачальника і здійснює постачання електричної енергії не тільки для себе, а і для інших споживачів, субспоживачів. В цілому класифікація ризиків, вона може бути поділена на три такі основні блоки. Тобто це ризики, на які не можуть впливати ані постачальник, ані споживач. Це збільшення ринкової складової вартості електроенергії внаслідок якихось регуляторних або політичних рішень. Ризик збільшення ринкової складової вартості електроенергії, які пов'язані з змінами в структурі виробничих потужностей. Ну, я думаю, тут зрозуміло, що деякі окремі блоки можуть не бути в роботі там за технологічними ознаками, або в залежності від погодних умов буде збільшуватися або зменшуватися частка генерації з відновлюваних джерел енергії. Ризики збільшення ринкової складової пов'язані з порушенням операційної безпеки. Ну, тут мова йде перш за все про якісь аварії в енергетичній системі, які будуть впливати через появу системних обмежень на функціонування ринку, обмежуючи можливість відпуску електричної енергії окремими блоками, і це буде призводити до зміни цін в сегменті балансуючого ринку електричної енергії. Ризики, друга група ризиків, це ті, що пов'язані з діяльністю постачальника. Це завдання економічних втрат споживачу внаслідок своїх помилкових рішень. Це, скажімо так, ризик неоптимального вибору портфелю постачальника, неоптимальне закупівлі електричної енергії на ринку, відповідно, формування більшої ціни для споживача. І третій блок ризиків – це ті, що пов'язані із діяльністю споживачів.
ризик економічних втрат внаслідок вибору своєї неоптимальної моделі закупівлі електроенергії, помилки в прогнозуванні, помилки в укладанні двосторонніх договорів, відповідно, поява додаткових небалансів електричної енергії, які сплачуються по більшим цінам на балансуючому ринку. Тут важливою задачою, повторюся, стає задача саме прогнозування електроспоживання споживачів для того, щоб зменшити оці небаланси електричної енергії. Ринок двосторонніх договорів, в принципі, це сегмент, який покриває так званий базис добового графіка за довгостроковим прогнозом. Це не означає, звісно, що можна закупити виключно базове навантаження, можна закуповувати різні продукти на ринку на добу наперед, але, як правило, мова йде саме про блочні заявки, тобто заявки, які можна закупити на певний період часу, на декілька годин поспіль. Ринок на добу наперед – це ринок, де закуповуються вже погодинні обсяги електричної енергії за добу до постачання. Внутрішньодобовий ринок дозволяє уточнити достатньо оперативно за декілька годин до початку фізичної поставки електричної енергії, до початку роботи балансуючого ринку, відхилення, які у вас є. Участь на ньому, вона знов-таки передбачає наявність відповідних систем прогнозування і уточнення графіків своєї роботи щоденно. І балансуючий ринок, на якому за результатами балансування виробництва споживання електричної енергії визначається вже ціна небалансів, і адміністратор розрахунків за даними, вже отриманими від учасників ринку, розраховує годинну різницю між закупленою і фактично спожитими обсягами електричної енергії, нараховує вартість допущених небалансів. Якщо порівняти ринок двосторонніх договорів з ринком на добу наперед, тут наведені дані за вересень-жовтень минулого року, то можна говорити про те, що все ж таки ціни на ринку двосторонніх договорів є дещо меншими порівняно з ринком на добу наперед, як правило. І основними учасниками ринку двосторонніх договорів на сьогоднішній день, це вже свіжі дані за місяць січень цього року, є такі, як гарантований покупець, аукціони на виконання закону про ринок електричної енергії, продаж відповідної зеленої енергії. Це Енергоатом, який подає електричну енергію на сьогоднішній день, закуповує на двосторонніх договорах, як ви бачите на слайді, багато у нас НЕК «Укренерго», знов-таки гарантований покупець, деякі енергопостачальні компанії. Особливість ринку двосторонніх договорів, вона обумовлена якраз тими продуктами, про які я сказав, тобто це блочні заявки, базове навантаження. І тут треба розуміти, що в такому випадку розрахунок ціни на ринку двосторонніх договорів фактично йде за так званою середньою ціною. Порівняння між доцільністю закупівлі електроенергії на ринку двосторонніх договорів порівняно з ринком на добу наперед передбачає відповідно виконання таких спрощених хоча б розрахунків, які дозволяють порівняти середню зважену ціну закупівлі графіка на ринку на добу наперед із середніми цінами на ринку двосторонніх договорів. Дуже добре, от в Україні, навіть порівняно з іншими європейськими ринками, у нас представлена інформація щодо функціонування відповідних сегментів. На сьогоднішній день можна зайти на сайт оператора ринку, на сайт НЕК «Укренерго», подивитися всі результати роботи по окремих сегментах, от, наприклад, ринок на добу наперед, зайти в окрему годину доби, навіть вивантажити всі ці дані для виконання відповідних розрахунків побудови систем моделювання. Хочу зазначити, що такого інформаційного наповнення в інших європейських країнах, можна сказати, немає. Порівняння з біржами HAPEX, наприклад, угорською, або EPEX Spot,
там достатньо складно отримати ці дані, вони принципово є, але можливість їх використання немає. Це дозволяє дійсно в Україні будувати свої системи аналізу, свої системи прогнозування, розрахункові для учасників ринку, і це величезною перевагою для учасників, що вони можуть використовувати зазначені дані. Тепер щодо балансуючого ринку і вартості небалансів. Отут за третю декаду вересня 2020 року наведено приклад, але він є достатньо типовим. А після запровадження оновленої формули розрахунку вартості небалансів, різниця, як ви бачите, між позитивним, негативним цінами позитивного та негативного небалансу у порівнянні з цінами на ринку на добу наперед стала значно відрізнятися. Вона є більшою від, ну, приблизно від 15, може бути навіть до 40% за даними, які ми можемо знов-таки взяти з сайтів НЕК «Укренерго», що говорить про підсилення актуальності задачі знов-таки прогнозування і правильного розрахунку графіка свого споживання для зменшення цих небалансів. В цілому можна сказати, що по цій формулі обирається ціна небалансу таким чином, що вона є на мінімум на 5% більшою порівняно з цінами на ринку на добу наперед. Але, як правило, як я вже зазначав, ця цифра є набагато більшою, різниця в відсотках. Тому для оцінки доцільності самостійної участі в організованих сегментах ринку потрібно вирішити споживачу, відповісти для себе на запитання, які поставлені на цьому плакаті. Порівняти вартість закупівлі електричної енергії в сегментах, врахувати платежі за участь в них, розрахувати вартість небалансів, використовуючи відповідно свій власний графік споживання, порівняти витрати на діяльність в ринкових сегментах з мережою постачальника. Тому що очевидно, що в залежності від обсягів споживання і незважаючи на те, що, скоріш за все, участь на самостійному ринку в цифрах може бути вигіднішою, ніж купівля у постачальника електричної енергії, але ті інвестиції, які будуть необхідні для започаткування самостійної роботи на ринку електричної енергії, можуть не бути покриті за рахунок цієї вигоди, яка буде отримати внаслідок зміни форми участі на ринку. Ну і з урахуванням відповідно вартості транспортування електричної енергії, це тариф оператора системи передачі, витратами на прогноз погодинного навантаження, тобто встановлення систем або розробка систем прогнозування. Чому необхідно займатися сьогодні прогнозуванням? Я думаю, що це очевидно, але не зовсім очевидно, а які саме ставити основні критерії для виконання такого прогнозування. Ті дослідження, які ми виконували, вони зводяться до того, що головна мета прогнозу є саме зниження вартості електричної енергії. Тобто ви можете займатися прогнозуванням, наприклад, свого зменшення небалансу в цілому. Можете займатися прогнозуванням зменшення небалансів в окремі години доби. Але все ж таки показовим є саме вартість похибки прогнозу, яка має забезпечувати зниження вартості електричної енергії при закупівлі в усіх сегментах ринку. Тобто на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому та балансуючому ринку. Ну і відповідно для виконання прогнозування необхідно враховувати достатньо багато факторів. Це і попередні ретроспективні дані, особливості технологічного процесу споживання, періодичність, аварійні випадки, святкові, вихідні дні, ну і метеорологічні фактори. Для оцінки доцільності виходу самостійного виходу на ринок електричної енергії розраховується відповідним чином графік з урахуванням вартості електричної енергії в усіх сегментах і небалансів на балансуючому ринку з додаванням відповідних тарифів. Ну і потім вже виконується порівняння остаточної вартості тарифу електричної енергії, який отримує споживач у разі виходу самостійної участі на ринку. Сьогодні дуже активно розвивається напрямок створення балансуючих груп для промислових споживачів.
Це коли об'єднується декілька споживачів в межах однієї балансуючої групи під однією стороною відповідальною за небаланс. Перевагами такого об'єднання, вочевидь, є зниження ціни за рахунок надбавок постачальника, прозоре ціноутворення і можливість зниження середньозваженої вартості за рахунок оптимізації купівлі на різних сегментах. Зменшення небалансів є також важливим фактором об'єднання учасників балансуючої групи. От на даному плакаті наведено невеличкий приклад ефекту зниження похибки прогнозу при участі в балансуючій групі, яка для підприємства дозволив вхід в балансуючу групу, дозволив знижити середнє значення похибки на 80%. Недоліками такого об'єднання основними це є ускладнення структури договорів і в цілому ускладнення дещо бізнес-процесу роботи в балансуючій групі. Кому вигідно, кому не вигідно входити до балансуючої групи, показано на даному графіку. Вигідно це, звісно, для споживачів, у яких поодинний графік навантаження складно або взагалі неможливо спрогнозувати з достатнім рівнем точності. І невигідно тим споживачам, у яких є добре прогнозований або добре керований графік навантаження. Зараз я зупинюся дещо на питаннях впливу збільшення частки відновлених джерел енергії на ринкову вартість. Після того можна буде зупинитися там для питань по оптової частині, по частині оптового ринку. Всім відомі, я думаю, ці проблеми. Всі читають засоби масової інформації про те, що збільшення долі відновлених джерел енергії негативним чином впливає на тарифи електричної енергії для споживачів і, відповідно, створює додаткові небаланси в електроенергетичній системі. Дійсно, це питання, воно потребує окремого дослідження, тому що є і міжнародні зобов'язання України, і в цілому весь світ іде до використання саме відновлюваних джерел енергії, відмовляючись від традиційних видів палива, від традиційних електростанцій. У нас в Україні все це організовано через механізм роботи гарантованого покупця, балансуючої групи гарантованого покупця, групи за зеленим тарифом. Фактично гарантований покупець закуповує електричну енергію у всіх виробників промислових з відновлюваних джерел енергії та продає її на відповідних ринкових сегментах. Дослідження, які ми виконали, вони показують, що насправді той механізм, який у нас сьогодні функціонує, він фактично передбачає обов'язковість продажу всієї виробленої електричної енергії з відновлюваних джерел. А це говорить про те, що пропозиція буде відновлюваних джерел йти до того, щоб бути меншою, ніж маржинальна ціна. Тобто ціна, яка складається на перетині кривих попиту та пропозицій на ринку на добу наперед. В таких умовах пропозиція відновлюваних джерел енергії, її збільшення буде призводити і призводить до зниження ринкової вартості електричної енергії саме на ринку на добу наперед. Відповідно, як стартова ціна для розрахунків на внутрішньодобовому та балансуючому ринку, також відбувається зниження цін. Тобто це загальний тренд, загальний механізм врахування пропозиції відновлюваних джерел енергії, її впливу на ринкову вартість електричної енергії, не говорячи саме про питання компенсації різниці між ринковою вартістю та зеленим тарифом. На даному плакаті наведено, що є дві центробіжні тенденції. Одна, вона знижує фактично вартість електричної енергії на ринку на добу наперед, балансуючому ринку. Це за рахунок збільшення пропозиції цих ринкових сегментах. А друга, яка діє на процеси функціонування енергосистеми та ринку, полягає в тому, що відновлювані джерела дуже погано прогнозуються в залежності від типу виробництва, вітрові сонячні електростанції, похибка прогнозування може складати від 15 до навіть 60%. Це в свою чергу збільшує небаланси
підвищує ціни на балансуючому ринку. І відповідно, от баланс між зменшенням ціни за рахунок збільшення пропозицій на ринку на добу наперед та наявності небалансів, які створюють відновлювані джерела енергії, і відповідно обсяг компенсації за зеленим тарифом, от різниця між цими факторами, дельта, вона призводить до збільшення ціни кінцевої для споживача. Вплив, який ми порахували, збільшення відновлюваних джерел в енергосистемі України такий. Значить, для місяця серпня минулого року ми розрахували, що у разі відсутності пропозиції з ВДЄ на ринку на добу наперед, ціна на електричну енергію в цьому сегменті маржинально в цілому складала би на 9%, була б на 9% вищою, ніж зараз. Це продовження, як пояснення до того алгоритму роботи, який я показував. Я не буду зупинятися на особливостях того, як функціонувала група балансуюча група гарантованого покупця за зеленим тарифом. Єдине, що відзначу, що в цьому місяці були змінені правила купівлі електричної енергії гарантованим покупцем, які підвищили відповідальність за створювані небаланси виробниками з відновлюваних джерел енергії. І ось наведені розрахунки показують, що на сьогоднішній день це стовбець сума, компенсація небалансу гарантованого покупця. От для даного модельного прикладу, де ми використовували 4 вітрові, 4 сонячні електростанції, збільшилися вдвічі. А за умови відміни, скажімо, не відміни, а підсилення оплати за небаланси, ведення 100% оплати, 100% відшкодування за небалансів, ця цифра збільшиться ще вдвічі. Тобто порівняно з тим, що було в минулому році, можна очікувати підняття в 4 рази оплати з боку учасників групи за зеленим тарифом відшкодувань за створювані ними небаланси. Так, про що це говорить? От, наприклад, на даному плакаті наведено, що якщо брати загальний небаланс гарантованого покупця всієї балансуючої групи, то до запровадження відповідних змін виробники електричної енергії сплачували, це помаранчевим кольором, цифра CAQ1, приблизно 1,3%, там від 0,1, точніше, там до 1,5%, як компенсація порівняно із обсягом продажу своєї електричної енергії гарантованому покупцю. Починаючи з цього місяця, це значення зростає приблизно вдвічі, буде складати, от як ви бачите за цими даними, від 0,5 до 2,5% для різних типів електростанцій. Тобто мова йде про те, що сьогодні виробники там в середньому будуть сплачувати 1-2-2,5% від обсягу відпуску електричної енергії за зеленим тарифом як компенсацію за небаланс. Така цифра. Ярослав, я закінчив з частиною по автовому ринку, тому якщо є запитання, я готовий відповісти або продовжити частину розвідного. Дякую. Я не бачу в чаті питань, тобто я пропоную учасникам підняти руку і задати своє питання усно перед тим, як ми перейдемо до роздрібного ринку. Питань я не бачу. Тоді в такому випадку можемо рухатися до роздрібного ринку. По питаннях, ще від мене коментар, що по питаннях балансування, я думаю, що це така тема, яка буде дуже цікава виробникам відновлення енергетики
в рамках цього заходу у нас учасників цього ринку не так багато. Я думаю, що ця тема заслуговує на додатковий вебінар, і думаю, що ми зможемо його організувати. Але такі дослідження, вони дуже корисні для того, щоб зрозуміти, яким чином краще компаніям з відновлювальної енергетики рухатися з точки зору оптимізації їх витрат на покриття цих небалансів. Так, добре, тоді я думаю, що якщо питань немає, тоді можемо далі рухатись до роздрібного ринку. Добре, Ярослав. Так, дійсно, щодо виробників з відновлюваних джерел енергії, зараз актуальним є питання щодо виходу із групи гарантованого покупця, і воно потребує виконання окремих досліджень, розрахунків для кожної окремої компанії. Тому, можливо, слід провести окремий захід з цього питання. Роздрібний ринок. Тобто ми з вами домовились про те, що є можливості самостійної участі на ринку електричної енергії і доцільно виконати спочатку оцінку того, до чого це призведе, розрахувати наслідки зміни форми участі до переходу, можливо, визначитися з доцільністю запровадження, скажімо так, систем АСКОЯ, але це питання потрібно вирішувати, на мій погляд, щодо переходу на погодинний облік електричної енергії ще до моменту прийняття рішення про самостійну участь на ринку електричної енергії. Тим не менш, для багатьох споживачів роздрібний ринок електричної енергії буде залишатися основним, тому що споживання, наприклад, на рівні 1 мільйон кіловат-годин на рік, як правило, це для якихось установ, великих будинків, він не є цікавим з точки зору переходу до самостійної участі на ринку електричної енергії, тому багато споживачів залишатимуться на роздрібному ринку електроенергії. І тут також важливим є розуміння того, а яким чином обрати собі постачальника електричної енергії. Ну от, за даними НКРЕ, вони змінюються, але тим не менш, з початку запровадження нового ринку в Україні почали з'являтися нові електропостачальники. І якщо їх на кінець 2018 року було там понад 200, то сьогодні це вже 750 компаній. Зрозуміло, що коли мова йде про наявність на ринку 750 компаній, то споживачу достатньо важко обрати саме одного постачальника, з яким вони будуть працювати. Марта говорила про те, що існує можливість зміни постачальника щомісяця, але це ж процедура достатньо складна і неприємна, і тому мало хто буде будувати свою діяльність таким чином, що буде змінювати постачальника там щомісяця або щоквартально. Тому вибір постачальника на сьогоднішній день є дуже важливою і актуальною задачею для споживачів саме роздрібного ринку електричної енергії. От по регіонах України їх також достатньо багато, від 200 до 300 постачальників, що зареєстровані під кожним оператором системи розподілу на сьогодні. А з операторами систем розподілу все набагато простіше. Я думаю, що учасники семінару все це знають. А в кожній області України є свій оператор системи розподілу, за винятком окремих випадків, коли живлення споживача відбувається на прикордонній території і підключений він може бути до обленерго іншої області. Ну і є особливі у нас постачальники електричної енергії, такі як, зокрема, «Укрзалізниця», які представлені в усіх регіонах. Ну, тут дуже просто, треба порівнювати в таких випадках тарифи на розподіл електричної енергії, то тільки у випадку, якщо є можливість фізично приєднатися до іншого ОСР. Переваги закупівлі електроенергії в постачальників – це покладання на постачальників ризиків від коливань цін на ринку на добу наперед та внутрішньодобовому ринку, покладання на постачальника ризиків від збитків при врегулюванні небалансів,
то в цьому випадку споживач, якщо він навіть працює на категорії Б, тобто на категорії безпогодинного обліку електричної енергії, фактично все це є проблемами постачальника електричної енергії. Знову-таки є можливість зміни постачальника і саме головне – це простота бізнес-процесу закупівлі електричної енергії. Тим не менше, є і ризики. Ризиками є банкрутство постачальника або невиконання ним своїх зобов'язань. Тому тут важливим є передбачення відповідних норм договору щодо, наприклад, оплати витрат споживача у разі банкрутства постачальника, не звони споживача, за роботу споживача з постачальником останньої надії. А робота з постачальником останньої надії коштує набагато дорожче. Там ціна в нього приблизно на 25% вища, ніж у постачальника. І до того ж тариф, маржа апарата постачальника останньої надії є в декілька разів вищою порівняно з постачальником. Ціновий ризик – це зміна портфеля споживачів постачальника. Тобто, коли ви входите до постачальника, в нього є відповідна ціна, вона може бути розрахована за окремою формулою, а залежить вона від портфелю самого постачальника, від складу тих споживачів, які входять до графіку постачальника. Зміна ціни закупівлі електричної енергії – знову таки помилкова стратегія купівлі електроенергії постачальником на ринках. Ну, є законодавчі та регуляторні ризики, на які, як я говорив, не можуть впливати, на жаль, постачальники споживач, і штрафи за відхилення фактичного обсягу споживання від замовлених. Окремі постачальники електричної енергії наполягають на тому, що у разі відхилення від замовлених графіків, від замовленого споживання на місяць, наполягають на оплаті штрафів з боку споживача. Вартість електричної енергії, яка формується, повторюся, на ринкових сегментах, так само вона відображається в ціні на роздрібному ринку для споживача з урахуванням відповідних тарифів на транспортування електричної енергії та послуг постачальника. Тариф на електроенергію для споживача, який формується постачальником, як правило, формується за наступною формулою, де є ринкова складова ціни, відповідні тарифи на розподіл, передачу і маржа. Причому часто використовується не тільки адитивна складова, а мультиплікативний коефіцієнт, який коефіцієнт К на даному плакаті, який може відображати, скажімо так, додаткову надбавку за участь постачальника на балансуючому ринку для врегулювання небалансів. Тобто при аналізі комерційних пропозицій постачальників необхідно звертати увагу саме на формулу ціноутворення і врешті-решт розрахунку тарифу для споживача. Відповідно, існують моделі, які дозволяють визначити саме ринкову складову електричної енергії в пропозиції постачальника на основі аналізу наданої інформації, на основі цін і їх ретроспективи, принципово можливо виділити ринкову складову ціни постачальника електричної енергії, що вже тоді дозволить визначитися з найбільш доцільною ціновою пропозицією різних постачальників. Значить, у порівнянні вільних цін та вільних цін при роботі за категорією Б з ціною постачальників універсальних послуг. Це питання було набагато актуальніше в минулому році, коли право на постачання універсальної послуги мали споживачі з приєднаною потужністю до 150 кВт. Сьогодні це виключно споживачі до 50 кВт. Але тим не менш ми проаналізували і показали, що ціна на універсальну послугу, вона не є очевидно нижчою за вільні ціни. Тому деякі споживачі електричної енергії, маючи навіть право на отримання універсальної послуги, могли відмовлятися за економічних причин від роботи з постачальниками. А чому це актуально? Ну, тобто мова ж йде не про одну будівлю, да, наприклад, яка працює по універсальній послузі.
у компанії може бути декілька об'єктів споживання, які мають приєднану потужність, яка має право на універсальну послугу. В цілому, якщо виконувати розрахунок по таких компаніях, це, ну, які можуть бути випадки, це супермаркети, наприклад, там, або якась розгалужена інша мережа роздрібної торгівлі, або оптової торгівлі, то там питання щодо роботи з пупами або повільних цінах може бути достатньо цікавим і актуальним для споживача виконання такого аналізу. Яка особливість роботи з погодинним та безпогодинного обліку? Якщо ви працюєте з погодинним обліком, тобто маючи систему ASCO або LUZO, то фактично ви оперуєте своїм графіком, і ціна складається і формується ціна, виходячи саме з вашого графіку споживання. Відсутність погодинного обліку, вона передбачає, що графік ваш, все ж таки він же є, да, і він надається постачальнику електричної енергії, який купує цей графік на ринку. А вона формується на основі групи споживачів безпогодинного обліку, це те, що називається площадка вимірювань, яка діє в межах оператора системи розподілу. І в цьому випадку цей графік, він формується для сукупності, для групи споживачів, які знаходяться в цій площадці вимірювань, а не виключно для кожного окремого споживача. Тому тут потрібно якраз спробувати дослідити графік цієї групи, дослідити свій графік і визначитися із тим, наскільки вигідно чи не вигідно переходити на роботу за погодинним обліком електричної енергії. Особливості, значить, роботи без погодинного обліку та з погодинним обліком. Споживач визначає прогнозовані обсяги споживання на розрахунковий місяць, в принципі, в обох випадках. А постачальник прогнозує свій агрегований погодинний облік для групи споживачів без погодинного обліку, а за індивідуальним графіком споживач прогнозує погодинні обсяги споживання свої і надає їх відповідного постачальнику, тобто надається плановий графік роботи щоденно, щогодинно на декілька днів наперед. Як правило, постачальники просять заповнити таку таблицю на місяць вперед. Відповідно, постачальник в обох випадках закуповує прогнозні погодинні обсяги, і основна різниця, що в умовах роботи за категорією Б постачальник розділяє вартість допущених погодинних небалансів серед споживачів, а в умовах роботи за індивідуальним графіком споживач несе свою повну фінансову відповідальність за погодинні небаланси. Тобто такий підхід є дуже наближеним до роботи на оптовому ринку електричної енергії. Єдине, що споживач самостійно не закуповує її на ринку, а це за нього робить постачальник. Знову таки, для кого це є вигідним? Для тих треба аналізувати графік, я думаю, що це очевидно, але тим не менш, найдорожчий добовий графік електропостачання – це мінімум електроспоживання у нічні години і максимум у денні години. Ну а найдешевший – навпаки, мінімум електроспоживання в нічні години. Знов таки, вихід, так, знов таки, повторюся, що невигідно для споживачів з невеликими відхиленнями обсягів навантаження нічні та денні години входити в балансуючі групи, балансуючу групу постачальників, а достатньо вигідно для споживачів з значними відхиленнями обсягів навантаження нічні та денні години. І, відповідно, результатом подібного аналізу має бути порівняння графіку індивідуального навантаження споживача електричної енергії з групою, в яку він входить, в групу, відповідно, Б, от эту площадку вимірювань, і після цього можна вже приймати осознане рішення щодо доцільності переходу з групи Б на групу А. Ярослав, я на цьому зупиняюсь. Якщо є запитання, я готовий на них відповісти. Питання достатньо широке, його, напевно, в межах однієї презентації важко розповісти, але я спробував донести основну думку щодо необхідності дослідження окремих показників роботи для прийняття рішення
зі зміни форми участі на ринку або вибору постачальника, якщо ми залишаємося на розділі. Дуже-дуже дякую. В чаті я не бачу питання, шановні учасники. Якщо у вас до наших доповідачів є питання, будь ласка, піднімайте руку і задавайте. З моєї сторони є питання, то чи є вже інформація про ситуації, коли компанії, які раніше купували електричну енергію у постачальників, да, самостійно вже на базі своїх підприємств створювали нові юридичні особи і отримували ліцензію на постачання, і, в принципі, потім для свого бізнесу постачали електричну енергію. Тобто, чи є вже якісь приклади і інформація, що компанії вирішили таким чином оптимізувати свої витрати на електричну енергію? Ярослав, таких прикладів дуже багато. Дуже багато, я навіть, напевно, не буду їх всі перелічувати. Ну, в цілому, да, це мережі супермаркетів, це автозаправні станції, да? Тобто це споживачі, які мають розгалужену систему споживання по всіх регіонах України. І, звісно, обслуговувати декілька договорів з різними постачальниками – це в даному випадку не набагато складніше, ніж отримати ліцензію на постачання, організувати окрему компанію, яка буде здійснювати постачання для підприємств, для споживачів такої групи. Але хочу зазначити, що є багато таких підприємств, які ще не наважилися на цей крок. Вони продовжують працювати по старій системі, не прийняли рішення, не до кінця все ж таки розуміють доцільність переходу до самостійної участі створення, мається на увазі постачальника власної електричної енергії. І от є такий типовий приклад, коли підприємство, маючи розгалужену систему споживачів у своєму складі, не має погодинного обліку електричної енергії. Взагалі досить складна ситуація, тому що неможливо, не маючи ніякої інформації, розрахувати графік, проаналізувати його, розрахувати ціни. У цьому випадку необхідно робити додаткові заміри, принаймні режимних днів, літнього, зимнього, і тоді пробувати виконати розрахунки щодо доцільності зміни форми. Тобто питання є актуальним, і я думаю, що воно буде дуже актуальним ще певний час. І ще хотів додати, в цьому ж році, спочатку з 1 січня, втратила можливість понад, я точно цифру не скажу, але я думаю, що мова йде про понад 10 тисяч державних підприємств, 10 тисяч втратили право на універсальну послугу. От в зв'язку з тим, що 150 було кіловат встановленої потужності, можливість отримувати універсальну послугу, зараз тільки 50. Ну, це для країни такий певний стрес був для таких споживачів, тому що вони виявилися не готові, хоча й 2 роки, да, вже майже півтора, да, пройшло з моменту запровадження нового ринку. Виявилися не готові, головне, виявилися не готові постачальники до опрацювання такої купи договорів. Це ж провести скільки тендерів, 10 тисяч потрібно було, взяти в них участь, укласти договори. І всі ці підприємства гамузом впали на постачальника останньої надії. Тобто можна уявити, які проблеми зараз в самого ПОНа. От. Тому, в принципі, прогнозування своєї діяльності наперед є важливою. Дякую. У нас є питання від одного з учасників. Які ключові фактори формування ціни на РДД, я думаю, що малось на увазі РДН, чи були дуже суттєві коливання ціни? Якщо так, чим, ким вони були викликані? Коливання цін на ринку на добу наперед, воно обумовлено перш за все наявністю попиту та пропозиції в окремі періоди доби і в окремі місяці. Якщо в загальному відповідати на це питання, то можна говорити, що у нас взимку зростає, ну, скажімо так, от, зростає
споживання, да, це пов'язане з використанням більше електричної енергії, а влітку у нас збільшується пропозиція. Пропозиція збільшується, зокрема, за рахунок відновлюваних джерел енергії. І, ну, тобто, сонце, за рахунок сонця у нас збільшується на сьогоднішній день. Це як і на ринку на двосторонню договорів, так і на ринку на добу наперед. І от якраз пропозиція, яка формується з боку виробників електричної енергії, вона суттєво може впливати на ціну її коливання на ринку на добу наперед. Споживання – це другий фактор важливий. У нас, в принципі, ринок України сьогодні може бути характеризований як ринок споживача. Тобто споживач фактично формує кінцеву ціну. За рахунок чого? Дуже низький попит. Україна, вона зменшила споживання електричної енергії своєї набагато. Ну, внаслідок тих подій, які були. Зараз коронавірус, який продовжує давити на ринкову вартість електричної енергії. І тому от якраз баланс попиту пропозиції з боку виробників і споживачів, він обумовлює формування ціни на ринку на добу наперед. Коливання ціни, звісно, можуть бути окремі випадки дій або споживачів електричної енергії, які будуть призводити або до збільшення або зменшення ціни, або компаній-виробників. Ну, приклади я все ж таки наведу, да? Тобто це відновлювані джерела енергії, це пропозиція, яка похибка прогнозу їхня. А в цілому всі коливання, і це завдяки знов-таки інформаційній підтримці нашого, я не знаю, на НКРЄ, зараз вся інформація щодо коливання цін є на сайті НКРЄКП, можна подивитися за, мені здається, за весь період функціонування ринку. Дуже багато інформації. Проблема полягає в тому, що з нею робити, як її аналізувати і яким чином будувати на цьому моделі якісь прогнози. Угу. Дякую. У мене питання, яким чином ваш інститут може співпрацювати з такими великими споживачами? Можливо, ви надаєте якісь послуги, які можуть допомогти їм у виборі там найкращої оптимальної моделі для роботи? Тобто... Ну, головне це те, що я показував, це моделювання всього цього процесу. Да? У нас розроблені відповідні моделі, які дозволяють розрахувати ціни в організованих сегментах ринку і на роздрібному ринку. Але особливістю робіт нашого, ну, можливо, є і інші установи, це прогнозування. Да? От до запровадження нового ринку ця задача, вона не була, скажімо так, очевидною для учасників ринку. Прогнозуванням, як правило, займалися у нас там оператори систем розподілу, енергетичні енергосистеми, 9 енергосистем України і НЕК «Укренерго». Да, вони зобов'язані, вони завжди прогнозують попит по регіонах, по енергосистемах і по Україні в цілому. А після того, як фактично проблему прогнозування через оплату небалансів електричної енергії переклали на постачальників та споживачів, ну, то це є основною на сьогоднішній день задачею. Це аналіз графіка, керування цим графіком, якщо це можливо, і його прогнозування. Дякую. Я би хотів поділитись нашим досвідом співпраці. Ми разом з Ігорем консультували минулого року одного із великих клієнтів, які працюють по всій Україні. Ми якраз аналізували їх споживання по різних регіонах для того, щоб дати рекомендації, як краще їм далі працювати, чи бути просто споживачем, закуповувати електричну енергію у постачальників, чи самому створювати постачальну компанію, отримувати ліцензію. Тобто на підставі цього компанія вже вирішувала, яким чином їм і рухати, зважаючи на ті цінові прогнози і моделі. Я бачу, що в нас питань додаткових немає. Я думаю, що варто на цьому закінчити наш захід. Я повторюю, що ми
Ми розійшлемо презентації цього заходу на учасників цього вебінару. І якщо будуть питання, ви можете в презентаціях є контакти, звертатися до Ігоря або до нас для отримання консультації, для допомоги для вашим компаніям. Тому дуже, дуже всім дякую і будемо на зв'язку. Дякую. До побачення.